Виробництво шлакоблоку поряд з житловими будинками в мікрорайоні Черевківка. Ця тема отримала продовження на черговому засіданні постійної комісії з питань землекористування, містобудування та екології Слов'янської міської ради. Вперше вона розглядалася у лютому, коли зі скаргою до депутатів звернувся місцевий мешканець. Ситуацію вивчили спеціалісти, які надали свої висновки. Хоча з того, що це производство, санітарно-защитна зона по всім ДБНам повинна бути 100 метрів. Однозначно. Там санитарная зона не выдерживается. Далее, если это уже производство, говорим о производстве, соответствующие документы у данного предпринимателя, ну я уверена на 100%, они отсутствуют. Там стоит ГРП. От ГРП минимум 10 метров должна быть застройка. Замерили, я поднял вопрос сейчас в Ургазе, берите рулетку. Они берут, я говорю, меряйте от ГРП до вот этого здания, которое там построено, на аренде, на арендованное, меряют 6,5 метров. Я говорю, вот ваше согласование, вы написали не менее 10 метров застройка. Он 15 лет стоит, он на арендованной земле, с расстоянием 6,5 метра, и вы к нему... напрямую запитан от ГРП, напрямую. Так це Альошка, вона каже, це Альошка. З'ясувалося, що місцева влада вплинути на порушника не може. Адже землі, на яких розташоване підприємство, належать Трайгородоцькій селищній раді. У підсумку депутати вирішили звернутися до місцевої прокуратури. Інше питання стосувалося рекультивації місцевого полігону твердих побутових відходів. Для створення захисного екрану потрібна глина. Влада має намір надати дозвіл підряднику для її видобутку у кар'єрі біля колишнього цегляного заводу в районі Славкурорту. Проектом предусмотрено, что с этого карьера будет браться суглинок, который будет как раз по, ну давайте как, не селитебной застройке, вывозиться на полигон. Там совершенно рядом грунтовая дорога, то есть эти машины, большие грузы, не будут ездить никуда, нигде. Прямо с карьера добыли и все. Ще одне питання стосувалося фінансування комунального пляжу, який цього року буде працювати на озері Вейсовому. На це потрібно 400 тисяч гривень. Для того, щоб організувати там спасательний пост, для того, щоб організувати медицинський пост, приобрести необхідний інвентар обладнання, купити касовий апарат, навчити працювати з касовим апаратом людину. Далі у нас там будуть сезонні працівники, які будуть обслуговувати парк, це уборщики будуть території, це буде медсестра у нас буде, це у нас будуть спасателі. У свою чергу депутати висловили побажання, щоб торгівельні павільйони розподілялися між підприємцями не кулуарно, а на відкритому конкурсі. Відповідний порядок доручено розробити спеціалістам.